Кариною та її батьками, Ольгою і Олександром, вперше ми зустрілися влітку. Тоді родина разом з керівником благодійної організації «Всеукраїнське об'єднання сиріт» Віталієм Євченком збирала кошти на курс реабілітації Карини в міжнародній клініці відновлювального лікування в Трускавці. Дівчинка тяжко хворіє через крововилив у мозок, який стався під час її народження. Небайдужих людей відгукнулося багато. Необхідна сума була зібрана. Первый опыт был очень-очень положительный, и приобретены новые навыки во всех общениях с людьми. Без них мы бы не справились, мы бы не поехали. Мы столько получили там заряда энергии в Трускавце, как они там называют, включились родители, включился ребенок, и чтобы дальше продолжать. Вот. И мы увидели, что организация прозрачная, честная. Навіть після першого реабілітаційного курсу Карина почуває себе набагато краще. Вдома заняття також не припиняються. Основна етапа – це біохімічна корекція хребта, після чого у дитини і кровообращення по-другому йде, і спинномозгова жидкість, там кровообращення, от все по-другому. І це одразу помітно, звісно, після того. У нас помітно це більше в шейних позвонках, так як у нього стало більше, контроль голови став. Другое, потому что в коляске, когда мы сидели, она в коляске всегда плохо сидит. Теперь она ровнее намного. А вот даже когда по центру едешь, там все, мы на колясках заезжаем. Вот так вот возьмется, вот так вот шею, вот так ровно сядет. И вот так будет ехать до того момента, пока она сильно не устанет. Для того, щоб рухатися далі, здобуваючи нові перемоги над хворобою, реабілітаційні курси Каринці потрібно проходити 3 рази на рік. Наступного разу до клініки потрібно їхати вже у квітні. Через складний економічний стан ціна 12-денного лікування стала вищою. Родині за короткий час потрібно зібрати майже 11 тисяч гривень. Самотужки зробити це важко, адже в родині працює лише Олександр. Ольга ж весь свій час присвячує доньці. Родині Надрага дуже потрібна допомога. Віталій Євченко, який для неї став вже добрим другом, разом зі своєю благодійною організацією не збирається припиняти допомагати маленькій Каринці. Люди о нашей организации уже больше знают, поэтому я думаю, что уже будут по-другому относиться к нашим письмам, к нашим обращениям в положительную сторону, надеюсь. Незабаром Каринка святкуватиме свій день народження. І найдорожчим подарунком для дівчинки буде наша з вами допомога в її нелегкій боротьбі за перемогу над хворобою. Катерина Трегубова, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини.